Першим гостем нашого сьогоднішнього ефіру буде директорка комунального закладу одного. Суперфіналістка, одна із найяскравіших, мабуть, учасниць нашого суперфіналу освітнього марафону. Доброго дня! Доброго дня, пане Денисе. Дуже рада сьогодні приєднатися до вашого марафону, бо, напевно, наша школа вже пронизана тими історіями, які пов'язані з вашими проєктами. Починаючи з проєкту «Відкривай Україну», фестиваль і ще неймовірний проєкт – це освітній марафон. Дуже вдячна від всіх дітей, вчителів і директорів за ті справи, які ви робите для освіти. Дуже вам вдячний за те, що ви берете в цьому участь, тому що скільки б справ не робили, але якщо нема для кого їх робити, то вони не мають ніякого сенсу. А отже, до вас питання. Ви сказали про дітей. А як у вас, пані Світлана, з суб'єктністю, з підлітковою суб'єктністю, саме у вашій школі? Чи відчувають себе діти, так би мовити, не об'єктами, над якими проводять якісь втаємничені освітні дії, а суб'єктами освітнього процесу? От якщо б учасники вашої школи потрапили до фіналу проєкту, чи потребували б вони такого пильного нагляду вчителів, про які ми говорили? Як ви думаєте? Я думаю, що ні. І ми в це проекспериментували, коли діти наші привезли фестиваль. То ми вчителі, я директорка і мій чоловік, ми працювали і волонтерили на них. І вони говорили, що ми захотіли, ми це зробили, і ви повинні нам допомогти. В нашій школі прислухаються до дітей. І саме після фестивалю вони сказали, ми зробимо перший в місті український театр в нашій школі. І театр був присвячений і вистава була присвячена змінам саме в нашому місті. Вона називалась «Місто Ю», і діти розфарбовували наше місто в яскраві кольори. Я думаю, що той проєкт, який вони написали під час проєкту «Відкриваю Україну», він стосувався саме змін, і це була екостежинка, до якої долучили вони не лише вчителів-експертів, а ще говорять, що прийде весна, ми обов'язково долучимо військово-цивільну адміністрацію, батьків. І я бачила дописи в Фейсбуці, коли батьки писали, це неймовірний проєкт, як змінилися наші діти, вони стали самостійними. Вони стали бачити свої цілі і їх досягати. І це найголовніше. Сучасної школи, щоб діти могли ставити цілі, досягати і долучати такою великою синергією велику кількість людей. Круто. Ви дуже такі речі говорите, які, я не знаю, мене особисто вони мотивують просто нічим іншим, крім освіти, не займатися. Тому я буду обмежувати вас в часі, тому що ви так замотивуєте мене, що і бізнес кудись пропаде. А в мене до вас питання таке. Скажіть мені, от я знаю, що ваш шлях до суперфіналу проєкту «Освітній марафон» був дуже непростим. Поділіться з нами відповіді на такі два питання. От що вам заважало в роботі над вашими стратегіями, коли ви розробляли стратегії розвитку школи? І яка така сила, суперздібність або які обставини вас все ж таки вивели до суперфіналу? Що ви думаєте? Дякую за питання, Денисе. Ну, перше, це стереотипи. Ми живемо ще в системі, яка дуже-дуже повільно змінюється. Стереотипи живуть в нашій сучасній українській школі. Ну, наступне, це, мабуть, обмежена бібліотека знань щодо стратегічного планування, способів втілення цінностей. І ваш проєкт – це настільки розширив нашу бібліотеку знань, що коли ми прокинулись там десь навесні, після початку проєкту, ми зрозуміли, що все, що ми робили до цього, це було не те. А тут ще пандемія. І ми сіли і думаємо, все, освіта не буде такою, як була до березня цього року в нас в Україні. І ті знання, які ми отримали на проєкті, допомогли нам побачити нашу школу не просто в перспективі першого
лиця, так скажімо. А ось там десь в іншому світі, якою вона повинна бути. І тоді ми всією командою зрозуміли, що щоб змінити школу, треба змінити об'єктність на суб'єктність і побудувати траєкторію розвитку кожного учня. Саме це ми заклали свою стратегію зміни класно-урочної системи на перехід на індивідуальну траєкторію розвитку кожного учня. До речі, зараз вже в нас розпочинають працювати перші лабораторії, про які мріяли ми навесні. Супер. Це просто от це свято. Я вас слухаю, те, що ви говорите, і в мене така внутрішня посмішка. Це так круто, що такі речі починають вже відбуватися в школах. Я надзвичайно радий, що наша команда, можливо, десь там поруч стояла з вашою мотивацією і є частинкою всього цього процесу. Але я вам точно скажу, що без вас, без вашого внутрішнього відчуття потреби в цих змінах нічого б не відбулося.